Привет, дорогие друзья! Как стало мне известно из средств массовой информации, Надежда Савченко, которая находится сейчас в заточении в Украине, объявила сухую голодовку. Конечно же, мировое сообщество и цивилизованное, как там оно... Ну, в общем, все те ребята, которые раньше кричали «Фри Савченко», на это не отреагируют. Сегодня они кричат «Фри Сенцов». К слову, на сайте Европарламента, вдумайтесь, на сайте Европарламента, рядом с новостями о том, как они собираются бороться с фейками, они разместили интереснейший материал про Олега Сенцова, в котором указали, что его фильм «Гомер» показывали на всех европейских и международных, то есть там мировых значимых фестивалях. Это ложь. Это тупая, бессмысленная, абсолютно какая-то идиотская ложь. Я не знаю, кто это писал, возможно, Ребекка Хармс. Но это забавно было посмотреть рядом с новостями о том, как надо бороться с фейковыми новостями. В общем, все эти ребята молчат. А я вам хочу напомнить кое-что. 11-класниця Поліна у рамках проекту «Жінки-героїні» намалювала портрет Савченко. Його передали українській льотчиці через сестру Віру. Это тогда массово проходило по школам. То есть школьники тогда писали письма Савченко, они там выражали свое... Я зображувала погляд сильної надії, яка переможе, яка все здолає. Самих маленьких привлекали к этому. Я вважаю, що Надія Савченко героїня, тому вона ніколи не здається. Вона попала в Росію, тому що вона захищала свою Україну. Учителя розказували, як вони на тему Савченко общаються з дітьми. Коли я запитала у дітей, яка надія, скажіть, які якості, і діти говорили, вона незламна, як наша Україна. Зараз всі ці порівняння «Надія – це і є Україна» звучать дуже странно. Україна не може бути в заточенні. Надія, не голодуй, живи, ти символ незалежної України. Ось це, символ незалежної України. Але, к слову, цей ролик можна по новій зараз запустити. Надія, ти наша надія. Ой, і тоді флешмоби йшли по всій країні. З днем народження, Надія. Щиро тебе вітає, Орзуська школа. Дітки передавали свої привіти. Правда, пиши. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я. А з правди, чесноти і довір'я. Живе на землі, сама не літає, а крила має. Вони її просто вже возвеличували до рівня божества. Ти знаєш, як болить? Твоя доля, Надія, болить. Не знаю, чи побачу вас, чи ні, але молюся, щоб ви були живі. Можеш побачитись. Що, вполне. В СІЗО Київське під'їжджає, то побачиш Надію. Такої зоряної тиші. Такого безміру в душі. Це може навіть і не вірші, а квіти кинуті тобі. Масові поздравлення були. З днем рождения. Как тогда говорили? Наше тверде трибухівське слово. Это где-то в трибухах. Наше тверде трибухівське слово за нашу Надію Савченко. Волю Надії. І старий млад тоді устраивали флешмоби. Я вам поясню, к чому я це показую. Незламна жінка, проста українка, стала заручницею режиму, будованому на диктатурі. Можна прямо зараз це показувати, да? Незламна жінка стала заручницею, заложницею, короче, режиму, построеного на диктатурі. Вау! Не фальшива любов. Хто справді писав листа Надії Савченко, то це учні і вчителі київської школи, де вона навчалася. Там уважно стежать за процесом над Надією. Вот. Ми докатились до її школи, де вона училась. Розказують, знаєте, якою вона дівчинкою була? Якщо перефразувати, знаєте, яким він парнем був? Коли по телевізору вперше показали Бранку, у цій школі були приголомшені. Це ж їхня Надя. Із незвичною короткою стрижкою, але така самісінька, як на шкільних світлинах. І, коротше, вони устроїли уголок поклонення Наді. Вони устроїли тоді там в музеї, прямо відвели місце, туди фотографії вклеювали, і всі ділилися своїми впечатленнями і воспоминаннями. Це Надя косичка причесана, косичка була така, навіть і в старших класах.
Пані Галина викладала Надії історію. Тепер про свою ученицю дізнається з новин. І сьогодні зіткнула з полегшенням. Нарешті Надія почала пити воду. Сьогодні якраз на суху голодовку перейшла. Надя, тільки залиши живою, тому що нічого нікому не доведеш. Залиши живою. У цьому кутку вони збирають усі світлини, пов'язані із Савченко. На розмитих фото пишачків Надію ледь упізнати, але вона з тих учнів, які не забуваються. І не забудемо ми її, тому що таких дітей, як Савченко, не забувають. Таких дітей, як Савченко, вони не проходять повз пам'ять. Надя відноситься до такого типу людей, у яких є оце чорне, а оце біле. Сірого немає. Но теперь пора еще переключиться на одноклассника, потому что на одноклассников Савченко ведь тоже немножко упал свет ее святости. Остання парта. Їй не потрібна була перша парта. Вона, якщо хотіла донести свою позицію, вона могла її донести із-за закритих дверей. Кругом однокласників Савченко збираються теперішні учні послухати, якою вона була в школі. И деткам рассказываем. Мы журналисты у деток спрашивали. Про Надію Савченко чули, про нашу українську льотчицю, яка зараз в полоні. Вона навчалася в вашій школі, де зараз ви навчаєтесь. Навіть ця малеча добре знає, що нині найважливіше для української полонянки. А ми знаєте, що вирішили? Відправитися в цю школу. Ну, чий повод є? Поїхали. Наше трудове сьогодні навчання. Ну, здесь больше по самой Второй мировой, правильно? Ну, Друга світова війна, вона ж відкривалася ще тоді, а це вже приносять і працівники, в кого там були в зоні АТО, чоловіки чи знайомі, і діти приносять, батьки передають. Як взагалі діти зараз реагують на те, що нет стенда с Надеждой Савченко, как раньше было здесь? Ну, где-то таких запитаний нам не задают. Ну, они же видели раньше, что здесь был стенд? Ну, вони бачили, но вони так запитань таких не ставлять зараз. И не ставили, и не ставлять. Ну, а ведь это же хорошо, когда дети не задают вопросов. Ты им сегодня говоришь, вот это вот важно. И вот это вот герой. Они да-да повторили все за тобой. Завтра ты берешь и убираешь этого героя. Стираешь. Смотрите, мне мама рассказывала и показывала даже эти книжки. У них были учебники в школе. И учебники, знаете, ну нельзя каждый год их перепечатывать. Поэтому они передаются. Ну это где-то был уже 54-й, 55-й. И тогда начались посадки бывших. Да? Выкашивать начали старую гвардию. И они затирали в учебниках, черным делали, фамилии. И я видел этот учебник, да, один из. И там вот так вот раз, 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 раз. Ну, то есть была там фамилия какого-то, я не знаю. Берия. Зачеркнули. Все. Нет уже. Типа. На самом деле дети не должны задавать вопросов. Ну, нету и нету. Как долго простоял стенд? Как он долго был здесь? Ну, він коли тоді, ще коли його зробили, це ще до того, як я стала заступником директора з духовної роботи. Він його зробили, ми його тут встановили. Ну, а поки зараз у нас триває така ситуація, тому вирішили поки прибрати, а потім будемо бачити, що буде далі. А якщо Надю оправдають і вновь вона стане героєм України, як раніше? Ну, тоді. Вернется стенд. Ну, конечно. Тоже неплохо. Сегодня нет. Завтра есть. А потом опять нет. Может быть, просто не надо в школу вообще это приносить. А сейчас вот он здесь, правильно был? Я правильно понимаю? Коли по телевізору вперше показали Бранку, у цій школі були приголомшені. А как вы считаете,
это нормально, ну, поставить стенд, потом его убирать, потом, если что, обратно ставить стенд. То есть у нас, ну, это какая-то странная ситуация происходит. Как вы смотрите на это? Ведь даже можно сравнить с тем, вот как сейчас, да, говорят про Олега Сенцова. Тоже он как бы, ну, герой для Украины. Потом приедет на Украину, что-то может, что-то поменяется. Школа у нас поза політикою. Ми дітей навчаємо, надаємо їм освітні послуги. Так? Якщо якісь у нас державні свята, якісь події, ми з ними проводимо виховні години, розповідаємо їм все. Поки. Отак. А виховні години раніше, коли здесь був стенд, як-то были, ну, связаны с именем Нади Савченко? Ну, рассказывали ли про ее подвиги, про то, как она где была, ну, в России сидела, да? Ну, все дети бачили новини, дивилися телевизор разом со своими батьками. Вони це все обговорювали вдома. А в школе? Ну, в школе, коли просили і коли тоді вся Україна зверталася до всього світу, щоб її підтримати, щоб її випустили з полону з Російської Федерації. Наші діти також просили, знімали відеоролик, просили, щоб підтримати Надю, щоб її випустили з Російської Федерації. Так само, як вся Україна. Ну, в цілому діти, вони гордяться тим, що тут училась Надежда? Как в целом настроение в этом? Ну, мы не проводимо опитування дітей. Тому сказати, як вони зараз відносяться, ми не можемо цього сказати. Нет, ну вот вы говорите, что раньше они поддерживали и снимали ролики. Ну, так як вся Україна, так як вся Україна, всі люди, якщо когось із українців десь затримують, всі люди, що переживають. Так само і діти переживали, що це наша і як. Деякі знали, що це наша випускниця, хто там живе в її будинку. Є ж діти, які проживають в її будинку також в нашій школі. Вони знають, що вона тут навчалася. Ми її знали як ученицю, тому вона закінчила школу вже десь близько 17-18 років тому. Тому яка вона зараз, ми її знаємо, як вона була у нас ученицею, яка вона була як учениця. Тому я її особисто не знаю, та вчителька знає особисто, тому... А ви як смотрите на всю ту ситуацію, яка відбувається вокруг Надежди Савченко? Це моє власне бачення, я поки нічого не даю, ніяких коментарів стосовно себе. Хорошо, я вас услышала, понятно. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Ну, ми сподіваємося, що все буде добре, ми як... За людину переживаємо, тому переживаємо за її маму, тому що вона вже в віці, їй це дуже важко переносити, скільки і до того було важко, і зараз. Хорошо, ну для вас вона герой чи ні? Ну, я не знаю, що вам відповісти. А по поводу Олега Сенцова? Ну, делает ли ваша школа какие-то обращения, чтобы отпустили его? Ну, как все другие школы, как все другие там, предприятия, заведения, то есть все стараются поддержать. Все поддерживают. Дети поддерживают, да? Ну да, все же поддерживают. И ваша школа в том числе? Ну, а я? Для вашей школы Олег Сенцов герой или нет? Це громадянин України, який повинен повернутися на свою власну рідну землю і не сидіти ні в яких тюрмах, якщо він за політичні переконання там знаходиться. Хорошо, я вас услышала. Хорошо, спасибо. Якщо це він вчинив, ну там немає ніякого кримінального вчинку, то тоді він повинен бути звільненим. От і все. Якщо людина вчинила якийсь кримінальний злочин, то тоді вона повинна нести покарання. Якщо це політичне переслідування, то її повинні відпустити. Це батько дитини, це також наш випускник, він там знаходився. А що мені розказують? Тобто, яка ціль приходить? Ну, тобто, для дітей узнати, що? Як на війні плохо? Ну, тобто, може... Вони не розповідають цього. Вони розповідають про патріотизм, що потрібно боронити свою державу.
відстоювати свої інтереси і піклуватися про своїх ближніх. Ну так тоді, коли їй вручали Героя України, то звичайно, що всі гордилися, що це наша героїня. А що змінилось з тих пор? Ні, ну і змінилося те, що після того, що відбулося, то звичайно, що змінилося. Відношення то змінилося, ніхто ж толком не розбирається, що там відбулося. Але, звичайно, ви ж бачите, що суспільство засуджує. Терор ніколи нікому не приносив нічого хорошого. Демократичне суспільство. Всі питання мають вирішуватися демократично, а не методом терору. А ви можете... А про те, що вчителі так, ви маєте на увазі, що обсуждається у колективі чи як? Ну, в целом, да, какие настроения по этому поводу? Ведь было много сюжетов, было много об этом сказано, ну, вы сами знаете. Ну, да, да, хорошего. Ну, школа ж, це ж, Боже, це ж такий колектив. Ми живемо сьогоднішнім днем, ви знаєте, що у нас кожного дня якісь свої проблеми і свої настрої. А про те, що може між собою вчителі, а на загал ми ж не виносили там це обговорення. Я не можу вам сказати, які у кожного є своя думка, яке відношення в цілому колективу до цього. Ну, понятно. А ви можете показати мені уголок Савченка, який в сюжеті був показаний? А навіщо він зараз? Навіщо він вам його? Вже ж показували його. А чого його зараз показувати? Ну, хочеться посмотреть ще раз на нього. Ну, тобто, як що змінилось на тому місці з тих пор? Де? І він просто стояв у нас, а потім його занесли в підсобку, де і розібрали, і все. А зараз діти як, ну, не спрашують? Ну, ми, ніхто не питає, вони не підходять, нічого не говорять, де все. Про це просто мови. Ну, нічого, ми це не обсуждаємо. В смысле, з дітьми не обсуждаємо? Ну, звісно, ні. Ну, я ж так розумію, все одно на уроках були якісь розмови на тему чоловіка, який тут вчився, чоловік, яким гордяться всі. На уроках викладається навчальний матеріал і все. Чи місто Лисичанськ більше за Київ? Сашко зачитує перші рядки з листа Надії Савченко. Лисичанські учні надсилали Надії безліч листів та малюнків. Хорошо, тоді скажіть свою лічну точку зрення. Навіщо? Я директор школи. Я державна особа, службова. Навіщо вам моя точка зору зараз? Мені цікаво. Кожне, ну таке, що я маю право не відповідати на неї, де все. Чо я ж не хочу, я повинна ділитися на загал своєю точкою зору? Якби ви до мене прийшли в особистій бесіді, а навіщо те, що ви мені будете десь друкувати, що директор школи думає оце і оце? Я думаю, зараз якби дітям дати побільше знань, де порядок у школі був, розумієте? Я к тому, що у нас зараз з'являються нові герої, нові люди, нові, ну, личності, які також можуть появляться в школах, да, в виде каких-то уголков. И опять может что-то в итоге измениться. То есть к чему приводят такие тенденции, что сегодня, ну, человека восхваляют, а через какое-то время его забрасывают камнями, да? Ну, для того, щоб слово сюди «забрасувати камнями» не підходить, тому що є ж якісь об'єктивні причини на це. Я думаю, що якщо проводити... Зараз, по-перше, ведеться суд. До того часу, поки не закінчиться суд, ніхто ніяких висновків не робить, я думаю. Просто-напросто. Тому, може, поки не потрібно піднімати це питання. Але я думаю, що, я кажу ще раз, історія повинна все. Пройде суд, буде видно, що там, як там. Час розсудить усіх. А якщо пройде суд і її оправдають, знову з'явиться цей стенд з фотографією? Я не думаю. Не знаю. Не знаю, що це буде. У мене все. Единственное, о чем прошу вас, уважаемые зрители, не нападайте на этих учителей, не нападайте на этих директоров. Вы представить не можете атмосферу, в которой они вынуждены жить и работать. А может быть, представить себе можете. Потому что вы же тоже там живете. Подписывайся, чтобы ничего не пропустить. Пока.